Одна з найчастіших проблем, з якою діти находять до відділення інтенсивної терапії – через інтоксикацію, потрапляння до кишкового тракту, речовин побутової хімії. Ємкості хімікатів для прибирання будівлі привертають увагу дітей. Малюки пізнають світ, що їх оточує, часто на смак, і тому тягнуть все до рота. Не рятують навіть кришечки з обмежувачами на пляшках, хоча на кожній пляшці вказані умови зберігання речовини у недоступному для дітей місці. Препараты для обработки поверхностей плит, это крот всем известный. Вот, дети тоже, если по невнимательности родители часто там перелили такую бутылочку с под кока-колы, где-то поставили, кажется, что в сторонке. Ребенок нашел и решил же эту кока-колу попробовать. И вызывает тяжелейшие ожоги. Санклин, вот это препарат для обработки поверхности плит. Это очень активные химические вещества, которые вызывают тяжелое повреждение слизистой. У ребенка сразу отекают губы, отекает язык, слизистая ярко гиперемированная, ребенок плачет, слюна вытекает со рта, он не может глотать. Это признаки тяжелого ожога слизистых полости рта. Ну и в дальнейшем мы делаем фиброгастроскопию, определяем степень повреждения слизистой пищевода и желудка. Звертают свою увагу дети на медичную речевину перманганат калію. Вы пойдите в аптеку, попытайтесь купить марганцовки. Ее нигде нет. Но к нам как поступали, так и продолжают поступать дети с отравлением марганцовкой. Вот, имеется в виду сухой порошок, сухое вещество. Ребенок взял чуть-чуть, и он весь высыпался в рот. Рот встает темно-коричневого цвета. Ребенок беспокойный, это вызывает тяжелый ожог слизистой рта. Если попадает в пищевод, тяжелый ожог пищевода. Самолікування теж може стати причиною передозування лікарськими засобами. Аби послабити нежить у дитини, батьки використовують судинозвужувальні краплі нафтезін. Лікарська форма препарату не дозволяє розраховувати краплі. Часто замість однієї краплі дитина отримує значно більше норми. Представляете себе, каким образом закапать ребенку маленькому нос? Ребенку годовалому, ребенку двухлетнему, ребенку трехлетнему. Это не всегда так все просто, потому что не каждый ребенок даст себе это сделать. И часто дети где-то там подбил руку, где-то и вместо одной капли вся пипетка ушла в одну ноздрю, в другую ноздрю. Бабусі на пігулки для нормування тиску, та й взагалі медикаменти, побутова хімія, насіння з добривом, акумуляторна рідина, дрібні магніти, навіть батарейки сучасних електронних іграшок можуть надати шкоди дитини і стати причиною важких інтоксикацій та патологій кишкового тракту. А рідний будинок для дитини дошкільного віку може стати постійною загрозою, якщо батьки не дотримуються правил безпеки.